Ну, що я знаю, що вона. Так, сумальний гості. А як ти це? Воно йде? Ну, йде там, правда, що времени пішов. Да, 11 секунд. Бабушка, бабушка, сьогодні у нас 16-й рік, Різдво, 16-й рік. Будьте ще здорові, бабулька, живіть нам довго. Спасибо. Хай я трошки приболів, хай виздоравлює. Спасибо, да? Женечко, спасибо. Все, давайте, аминь. Будьте здорові. Хорош. Дед, став, конечка, спасибо деду. Да.